Ви дивитеся «Суспільне Кропивницький». Підписуйтеся на «Суспільне Кропивницький» у соцмережах. Я з дитинства росла в дитячому будинку сімейного типу у своїх батьків. Кожній дитині потрібна родина. Незалежно від якихось обставин. Число 94 дитини нині перебувають на обліку з усиновлення в Кіровоградській області. Всього на Кіровоградщині проживають 2822 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 1930 дітей із них під опікою. Це інформація від керівниці служби у справах дітей Кіровоградської обласної військової адміністрації Наталії Чернявської. В Україні є кілька форм сімейного влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це усиновлення, опіка, піклування, прийомна родина та будинок сімейного типу. Чим вони відрізняються та за яких умов можна взяти дитину на виховання у спеціальному репортажі Суспільного? Це родина опікунів Валентини та Андрія Дудкіних з Кропивницького. У них семеро дітей під опікою від 6 до 17 років та четверо власних. Свій шлях до опікунства над дітьми розпочали з 2000 року, коли створили перший недержавний будинок сімейного типу в області і взяли на виховання 15 дітей. До 2012 року у нас була одна форма незмінна – це дитячий будинок сімейного типу недержавного зразку. Після цього нам запропонували створити опікунську родину. Під опікою з 12-го року більше 20 дітей ми виховали. А якщо взяти взагалі з 2000 року, після того, як ДБСТ було, то вже більше 50. Святкуємо останні дні шкільного життя, а потім літо. І спати. А кому гуляти? Кому готуватися до школи? Дітям, а кому до першого класу? У всіх дітей в родині є свої обов'язки, говорить Андрій Дудкін. Таким чином привчають до праці. Ми можемо поприбирати хату, помити поли, посуд, поприбирати пиль, позамітати, речі прибирати. Як для мами найголовніше, щоб в них було все добре у дітей. Дуже хочеться, щоб були в них далі доля, щоб вони мали гарні родини, гарну роботу, щоб вони були насамперед людьми, щоб ця доброта у них була, щоб вони поважали один одного. Кожній дитині потрібна родина. Незалежно від якихось обставин, батько і мати – це ті люди, які формують і характер, і дорослість, і необхідність взагалі навчитися жити в суспільстві, тому що якщо не буде можливості від когось навчитися, це буде вчити тоді вулиця. Особливо зараз в наш час війни дітям потрібно захист, дітям потрібна порада, дітям потрібно підійти до когось, поплакатися. Встановлення опіки та піклування – це переважно влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в сім'ї родичів чи знайомих, пояснює начальниця обласної служби у справах дітей Наталія Чернявська. Сьогоднішній день, з початку війни, були внесені зміни до чинного законодавства, і опікуни-піклувальники, які є родичами дитини, вони йдуть по спрощеній процедурі влаштування дитини в їх родину. По-перше, вони не проходять навчання. По-друге, вони не надають довідку про судимість і не надають довідку про заробітну плату, тобто про доходи. Усиновлення є пріоритетною формою влаштування дитини у родину. Це коли дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування, приймають у родину на правах власної дитини. При цьому батьки-усиновителі отримують грошову допомогу від держави, як при народженні дитини. Усиновлення дитини – це єдина форма влаштування, при яких дитина втрачає статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Громадянин, який вирішив усиновити дитину, повинен бути несудимими, тобто довідка про несудимість повинна бути, довідка про доходи. Вони повинні надати медичну довідку про те, що вони не мають хвороб, які б не давали можливість бути усиновителем, документи, що вони мають житло, майно.
Показує, на сайті Міністерства соціальної політики в розділі «Діти» є інформація і фото дітей з Кіровоградщини, які потребують сімейних форм влаштування. Нині на обліку з усиновлення на Кіровоградщині перебуває 694 дитини. З 2022 року в області усиновили 87 дітей, 14 цьогоріч. У нас дитячий будинок сімейного типу. П'ятеро хлопчиків і п'ятеро дівчаток. Ходімте, я познайомлю вас з ними ближче. Ось вони у нас граються тут. Це свій будинок сімейного типу, в якому виховують 10 дітей, показують Ольга та Олександр Соляники з села Созонівка Кіровоградської області. Створили його влітку 2022 року, після повномасштабного вторгнення Росії. Я з дитинства росла в дитячому будинку сімейного типу у своїх батьків. У них були прийомні дітки, тобто у мене були завжди прийомні брати і сестри. На жаль, так склалося, що мама моя захворіла на рак. І в 22-му році вона померла. І ми з чоловіком прийняли рішення, що подбаємо про тих прийомних дітей, які у неї залишились. На той час нашій сім'ї було вже 8 років. У нас було троє своїх діток. Це Віронічка, Нікітка і Матвійчик. І, знаєте, ну хотілося допомогти. На стінах в будинку спільні фото родини, зроблені під час сімейних свят і відпочинку. Мені 16 років, коли мене взяли в цю родину, мені було 7 років. Мені дуже подобається в цій родині. Тут дуже весело, ми з сім'єю проводимо гарний час. А найбільше мені в цій родині подобається, коли у нас проходять сімейні фотосесії. Прийомна родина і будинок сімейного типу – це форми сімейного влаштування, які відрізняються кількістю дітей. До прийомної родини можна влаштувати не більше 4 дітей. У будинку сімейного типу має бути не більше 10 дітей разом із власними, розповідає начальниця обласної служби у справах дітей Наталія Чернявська. Щодо вимог, ця людина повинна бути не засуджена, довідка про доходи, повинна мати певний прожитковий мінімум на кожного члена родини. Ось як для усиновителів, так і для прийомних батьків треба надати довідочку про стан здоров'я. Повинна бути забезпечена житлом. Каже, пакет документів однаковий для всіх форм сімейного виховання, окрім опіки родичам. Щодо грошової допомоги від держави на дітей, то батьки-вихователі прийомних родин та будинків сімейного типу, опікуни та піклувальники щомісяця отримують виплати на кожну дитину в залежності від їхнього віку. На дітей до 6 років – майже 6,5 тисяч гривень, від 6 до 18 років – майже 8. Для дітей з інвалідністю, залежно від віку, від майже 9 до понад 11 тисяч гривень. У нас виходить більше 60 тисяч. Але якщо порахувати те, що нам потрібно їх всіх прогодувати, вдягнути, взути, оплатити комунальні послуги, там заправити автомобіль для того, щоб їх там кудись відвести, порадувати їх чимось, якісь там в школі заплатити фонди, канцелярію купити, то виходить десь біля 100 тисяч на місяць. Тому ми з чоловіком ще додатково працюємо онлайн, підробляємо для того, щоб можна було нормально забезпечити наше існування. Окрім грошової допомоги на дітей, держава оплачує роботу батьків-вихователів. Для прийомної сім'ї виплата йде на одного із батьків, для дитячого будинку сімейного типу виплата йде на двох із батьків, і для мами-виховательки, і для батька-вихователька. І вона залежить від кількості дітей, які знаходяться на утриманні родини, і на кожну дитину виплачується мінімальний дохід, як для працездатної особи. 3 тисячі гривень. Каже, в Кіровоградській області нині є 71 дитячий будинок сімейного типу та 138 прийомних сімей, в яких виховується 767 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Щодо розвитку сімейних форм виховання, коли почалась війна, трошки призупинився процес, але на сьогоднішній день процес налагодився, і на сьогоднішній день ми проводимо навчання. Кількість сімей, які виявляють бажання усиновити дітей, збільшилася. Збільшилась кількість сімей, які виявили бажання створити прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Нині на Кіровоградщині сімейних форм виховання потребують 108 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Більшість з них – це діти молодшого та середнього шкільного віку. За словами начальниці обласної служби у справах дітей Наталії Чернявської, тим, хто вирішить прийняти дитину у сім'ю, додаткову інформацію та супровід нададуть в громадах області. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне, Кропивницький.